спасибо. Ого. Готовить, пожалуйста, проездные документы, разъем и до метро только до Южного вокзала. Так все равно надо брать. Пенсионеры, у кого карточки, будьте любезны, сканируем. Дай подсуну. Здесь, пожалуйста, оплачиваем проезд. Здесь, будьте любезны, оплачиваем проезд. Здесь, пожалуйста, карточки. Можно карточкой, можно оплата на Шановні пасажири, тролейбус прямуватиме по 47-му маршруту до кінцевої зупинки Північна Салтівка. Наступна зупинка – вулиця Амвросія Бучми. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку пісні. Шановні пасажири, тролейбус прямуватиме по 47-му маршруту до кінцевої зупинки Північна Салтівка. Наступна зупинка – вулиця Амвросія Бучми. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Зробивши посадку у тролейбус, просимо вас своєчасно сплатити за проїзд. Постійні квитки та пільгові посвідчення, які надають право на безкоштовний проїзд, пред'являйте кондуктору або водію у розгорнутому вигляді. Для вашої безпеки тримайтесь за поручні. Правильно.